гравці, ми розуміємо, що Real Farm – це дуже хороша команда. Взяти там його капітана команди і президента команди Ліховидов Микола Івановича, який цілий час за пройзі 3-4 років фінансує сам команду і тяне. Команда біційна. На сьогоднішній час я знаю, бо вивчаємо цю команду, появився у них новий тренер Гусейнов, який десь допомагати буде в деякій мірі, який теж пройшов прем'єр-лігу. То я думаю, одно, не важка гра буде, і Болін, який прийде нам на ігру, буде задоволений грою. Однозначно будемо старатися, хотіли би реабілітуватися, хотіли би вдачно зіграти. Проблемою залишається місце у воротах ФК «Тернопіль». Плетеницький в хмельницькому поєдинку зазнав пошкодження. У Хмельницького йому прямою ногою в обличчя і зламані у нього два зуби, зашита губа, підборіддя у нього і десь є мікросотрясення якесь. І ми думаємо одно, що на сьогодні вже на передовій тренуванні лікарі скажуть мені, чи він буде готовий, чи не буде, чи будемо готувати дублюючого вратаря Івана Мельника. Але надіємося, що буде все добре. Чи буде все добре, першими побачать уболівальники, які о 18-й годині в середу 11 вересня прийдуть на центральний стадіон Тернополя.